Все, доброго ранку. У нас вже третє заняття, я в це не вірила, я не думала, що в нас вийде, тим більше, що в нас світло відключають по Україні. Зараз у вас налагодився електропостачання, скажіть, будь ласка. Ага, я думаю, що Галина Миколаївна почала виступати і можна відійти від комп'ютера, тому я зворотнього зв'язку не дочекаюсь. Ну, добре, я можу сама з собою розмовляти. 50 на 50, Максима. Тобто половина квартири з світлом, інша половина ні. Чи і так, вночі світло є, а вдень дякую за смайліка. Добре, ми конкретно сьогодні будемо говорити про ефективність реклами. Зазвичай я починала саме з цього заняття попереднім курсом, іноді вимикають, бачу, Максима, попереднім курсом заняття, але, бачите, нам потрібно вчитися ставити аналітичне запитання, формулювати проблему, і я не можу почати говорити про ефективність реклами до того, як ви навчитеся правильно ставити запитання щодо оцінки ефективності реклами. І я повертаюся трішки до наших занять, домашніх завдань. У нас вже пройшов дедлайн по першому домашньому завданню, де треба було описати кейс ефективності, яким сьогодні будемо просто, ну так, пролиснемо, бо ми вже його розібрали. І в нас починається підготовка наступного практичного завдання. Нам потрібно блоки анкети розробити, які будуть лежати в основі оцінки комунікативної, або ще її можна назвати, іноді фахівці називають креативної ефективності реклами. І перед тим, як починати оцінювати ефективність реклами, бажано для себе з'ясувати, що я розумію, що ви йшли на цю спеціальність реклама та зв'язки з громадськістю, тому що воно щось креативне, там, де не треба математики, там, де можна щось вигадувати, бути прикольним і за це отримувати гроші. Насправді реклама слугує завжди маркетинговим цілям. І один з засновників, з батьків-засновників теорії і практики реклами, він казав, що головна мета реклами – продавати, все іншого від лукава, Раймонд Рубіка. Власне, він доволі давно пішов з життя, але його заповіді працюють і на сьогодні. Тому, коли ми говоримо, якщо реклама слугує перш за все маркетинговим цілям, тому коли ми починаємо говорити про ефективність реклами, ми розуміємо, що це перш за все економічна категорія, економічне поняття. І ми зараз повертаємося до основ економіки. І, чесно кажучи, тут в мене завжди постає питання, що ви вивчали на першому курсі, які основи економіки, коли вам дуже складно просто з'ясувати, що таке прибуток, що таке дохід. І тут ми для ефективності реклами, для оцінки ефективності реклами, ми маємо, в принципі, думати про оцінку ефективності і успішності бізнесу. Ми ще трішки пару слів про це скажемо. Але як зазвичай бізнес оцінює? Через що? Через прибуток. Але є в економістів спеціальні показники. У нас тут є проблема одна в тому сенсі, що часто перекладають з англійської одне і те саме слово різними словами, або навпаки, якісь різні англійські слова прикладають українською як прибуток. І в цьому проблема неузгодженості понять в оцінці ефективності рекламної комунікації. Ну, дивіться, що у нас часто буває за основу прибутку кладеться. Нові надходження, виручки, біліки, це середній чек, середній дохід на один пристрій, якщо йдеться про касові апарати, про рентабельність. Це все доволі різні показники, і в них треба окремо розбиратися, якщо ми хочемо окремо з'ясувати, яка економічна ефективність реклами, яку маркетингову мету вона виконує. Тим не менш, крім доходів від основної діяльності, гроші можуть надходити з багато інших джерел. Може бути якісь відсотки за кредитами, або внески засновників, як це буває з громадськими організаціями, це можуть бути благодійні внески, може бути фінансовий оборот компанії. Іноді зараз жертвують, наприклад, українці на те, щоб перейти якісь компанії під час війни. І це буде дохід фірми теж. Тому, коли ми говоримо про економічну ефективність, треба чітко артикулювати, який параметр у нас взяти у якості критерій. І нарешті, в бізнесі, в принципі, не існує єдиних критеріїв оцінки діяльності фірми, менеджменту, бо є різні компанії, різні підходи до оцінки. Ось провели опитування, ми ж з вами соціологи, так? І ми всі проблеми вирішуємо соціологічним опитуванням. Провели опитування в Австралії і запитали менеджерів з маркетингу, а як ви оцінюєте
які критерії використовуєте для оцінки маркетингової діяльності своєї компанії. І бачите, на першому рівні рівень продажів, на другому тільки клієнтське сприйняття, це парафія соціологів, яку досліджують, доля ринку знову оцінюють маркетологи, економісти, поширеність бренду також, поширеність реклами і ставлення до бренду. І от клієнтське сприйняття і ставлення до бренду – це саме про соціальні комунікації. 97-го року було проведено опитування рекламістів в Великобританії. Там теж на першому місці були об'ємопродажі, і тільки на другому і на четвертому рівень обізнаності про бренд і імідж бренду. Тим не менш, до чого ці графіки? Я маю вам показати, що економічна і комунікативна ефективність зазвичай йдуть поряд. І як би не хотілося незабвенному Сергію Сергійовичу Аксьонову, щоб ми вивчали з вами тільки економічну ефективність і комунікативну ефективність, тобто наскільки сприймається наш бренд, наскільки він впізнаваний. Ми не можемо на практиці оцінювати ефективність комунікації, не говорячи про економічну складову. Наскільки прибуткова та реклама або, в принципі, бренд. І ми про це сьогодні поговоримо. Але, повертаючись до те, що в основі вивчення економічної ефективності реклами завжди є і оцінка економічної ефективності бізнесу в цілому. На цю тему буквально днями був спеціальний тренінг від асоціації, яка спеціалізується на оцінці бізнесу. Вони запропонували декілька підходів, і я вам скажу, ці самі підходи використовуються фахівцями з оцінки, в принципі, маркетингу. Це перший підход, про який ми почали говорити, це дохід. Другий – це по кількості витрат. І якийсь порівняльний доход, коли ми беремо за аналог вартість, наприклад, завжди приховується собівартість компанії, яку виставляють на продаж. Але експерти можуть оцінити це по аналогії, взявши за основу обсяги капіталізації і обсяги угод, які були складені, вони фіксуються. Але зазвичай ідентичних компаній дуже мало, в різних секторах по-різному ці угоди укладаються. Тому підход для оцінки бізнесу, оцінки ефективності і собівартості бізнесу завжди компанія розробляє окремо, так само, як і ми окремо розробляємо підхід для оцінки ефективності реклами. В будь-якому сенсі мені імпонує дуже формула, нас тепер не можна називати російських фахівців, він розробив, це краща маркетингова кампанія в сфері інтернету з наших чокнутих сусідів. Вони пропонують користатися об'єднанням показників в одну формулу маржинальності, конверсії, середнього чеку від одної транзакції і середньої кількості транзакцій на одиницю часу. Тобто це дуже близько до того, як ми обраховували з вами ефективність, пригадуємо, ефективність реклами. Маржинальність – це, мовно кажучи, прибуток, конверсія – це здатність маркетплейсу, місце, де ми продаємо, продавати. Середній чек, ми знаємо, що компанії з більшим середнім чеком, вони менше продажів мають, це не якийсь там умовний, не знаю, буфет або кулінічі. Але це не означає, що великий середній чек забезпечує надзвичайні надвеликі наддоходи. Іноді прості компанії, типу кулінічі, які там дуже несмачні продають ці круасани, вони мають більший прибуток, ніж компанії з високим середнім чеком. Тим не менш, це завжди пропорції. І в цьому сенсі ми можемо оцінювати ефективність реклами. І тут виступає питання, не завжди реклама сприймалася як інвестиція. Спочатку рекламу сприймали як витрату, як вимушену витрату, бо сказали там старші товариші по званню, що все ж таки треба щось вкласти в рекламу, бо інакше ми продавати не почнемо. І власне компанія, ясна річ, на це йде. Коли почався пік, поворот, скажімо так, маркетинговим комунікаціям в рекламі, після того, як компанія Лідія Пінкман почали продавати якусь дуже примітивну, там, не знаю, рябіновку
настойку, да, яку у нас в аптеці можна придбати там, за 5 рублів, це як звичайний лікувальний бальзам, а вони запустили доволі ширококанально, як сьогодні кажуть, просто кожен стовбур кричав про те, що треба купувати цю настойку, вона лікує все. І в той час надприбутки саме після використання реклами, зверніть увагу, це майже 200 років тому, 150. В той же час почалася шалена запит на цю настойку, і прибутки від реклами примусили навіть фахівців назвати бюджет, який витрачається на рекламу, медіаметрикою. Це саме від назви цієї ось настойки, тому що реклама була дуже-дуже ефективна. І з того часу починається сплеск зацікавленості у рекламних комунікаціях. Це не тільки обяви в газетах, це з'являється, ну, я історію реклами зараз не буду повертатися на неї, але, в принципі, починається відродження або народження і реклами як окремого маркетингового інструменту, і оцінки економічної ефективності реклами. І реклами перестають бути витратами, вони стають рекламними інвестиціями. Власне, ви спостерігаєте зараз на графіку, це доволі старі дані за 2000-ні роки, коли рекламні бюджети, вони зазвичай забезпечують примірно той самий рівень оборотності рекламодавців. От подивіться, в нас тут бренди, які ви впізнаєте. Макдональдс, в них оборотність в 2 рази вищі, одиниці виміру, бачите, десь у нас 17% від 17% від оборотності. Рекламний бюджет складає десь майже 4 мільярди доларів і забезпечує 17% оборотності доходів. Це унікальна ситуація, коли малою рекламою досягається дуже високий показник ефективності. Тільки в Procter & Gamble майже ці цифри співпадають. А зазвичай в компаніях припадає 50 на 50, половина оборотності забезпечує саме рекламний бюджет. І знов-таки формули. Вам ця формула вже не має вас лякати, тому що в нас йдеться про вартість продажів, так, ціни одної єдиниці. Різниця між цією ціною – це вже сума, яку ми заробляємо на кожній проданій одиниці товару чи послуги, і Z – це сукупний прибуток. Тому формула, за якою ми можемо обрахувати рекламну кампанію, вам вже, в принципі, знайома, це Z помножена на X, і далі ми ділимо на рекламні витрати, і таким чином у нас з'являється формула, за якою ми обраховуємо вартість рекламних інвестицій. Ось вона, ROI, король показників. Я думаю, що тепер вам після виконання першого практичного завдання цей показник знайомий і не такий лякаючий. Головне не плутати, що в нас завжди в знаменнику, що в числівнику. В числівнику собівартість рекламної кампанії, а в знаменнику, в числівнику прибуток від рекламної кампанії, а в знаменнику вартість. Тут зазвичай я, власне, і поплутала. І наш кейс з продажем автомобілів, я навіть взяла так вчора, серденько моє зжалося, це фотографія одного з харківських офісів, який продавав Солі Плюс, всі вам відомі, на Північній Салтиці. Вони в великих об'ємах продають нові автомобілі. Ми цей самий кейс з вами на практичному завданні розглядали. Я вкотре нагадую, що зазвичай показник ROI, повернення інвестицій від реклами, має бути більше одиниці. Якщо він менше одиниці або навіть менше, або дорівнює одиниці, то реклама не ефективна, а ідеальний ROI, ефективне значення є ROI, лежить в області одиниці до без нескінченності. І ось наш кейс, я зараз його не буду прочитувати.
Тільки просто нагадаю те, що ви вже і так знаєте. Але не завжди рахували, це я вам одразу дала формулу, за якою можна порахувати ефективність рекламних інвестицій. Так? І для чого нам потрібен показник, коли ми маємо просто скільки нам реклама принесла прибутку і все. Нам це потрібно для того, щоб порівнювати різні канали комунікації. Ми можемо порівнювати таким чином повернення інвестицій від таргетингу, від мерчендайзингу, від брендингу. І ось декілька прикладів, що порівнюється завдяки поверненню інвестицій. Ну, наприклад, ми можемо вкласти в додаткову преміальну ціну, коли ми створюємо імідж компанії, бренд компанії як дорогої. Так, наприклад, відбулося з компанією De Beers з брильянтами, вони змогли цей кейс почитати. Ну, уявіть собі, що на початку, десь наприкінці 90-х вирішили відродити якісь парфуми старі і вклали просто в упаковку. Зробили, мама моя переставалася в Балтиці, покупала духи Дзінтерс. У них шалений запах такої фіалки якийсь. Ну, мама моя дуже їх любить. І інвестиції в брендинг таких парфумів, бо він запах знайомий для жінок, а в нас, ви знаєте, переважна кількість населення – це жінки старшого віку, для них це повернення back to young, да, повернення до молодості. І брендинг таких парфумів, таких засобів, ясна річ, здатний зробити надприбутки. І ось перед вами кейс, коли вкладення в брендинг, не в рекламу. Компанія вже впізнавана. Просто ми зробили ці бутилочки більш помітними на прилавку. Дає шалений приріст у закупках. Але це не єдині інвестиції, які допомагають нам продавати. Іноді це може бути доля маркетингу, коли ми завдяки вкладенню в імідж бренду ми збільшуємо частку долю ринку. Ну, це візуально для вас, мої любі, які не полюбляють математику, це збільшення долі пірога. Ми можемо більше продавати. Для порівняння, кулінічі продавали, вони пішли, здається, з ринку Харкова, вони завжди продавали більше, ніж львівський круасан. Тепер вони переїжджають до Львова, і от подивимося, як буде мінятися доля ринку і хто зараз займе їх місце у Харкові. Ну, чесно сказали, харків'яни в добрий час. Іноді наше завдання не лише оцінити рекламні комунікації, іноді наше завдання ще й оцінити вартість бренду. І це робиться доволі різними і складними методиками. І тут постає перше питання. Що є ціною бренду? Сума, за яку товар готові купити, так звана market price, або ціна, яку продавець дає на сукупність всіх витрат, плюс різноманітні надбавки до цієї market price, тобто mark-up price, тобто завищена ціна. Ми знаємо, що собівартість айфона, вона, примірно така сама, як Android, але ми завжди готові, не ми, а всі завжди готові додавати більше, бо якість того варта, і там якісь додаткові плюшки статусні, які надає покупка айфону. Скажіть, будь ласка, ви на цій фазі ще не спите? Ні, ми тут. Ви тут. Максим? Трошечки. Трошечки. Настя, що засмучує? Кількість нової інформації. Завжди концентрат. Чесно кажучи, мені здається, що все це мало бути проміж строк на всіх ваших навчальних курсах. Вартість бренду, оцінка бренду, доля ринку. Позиція керівництва кафедри в тому сенсі, що ми вивчаємо рекламу як мистецтво, arts, social science, а практика реклами вимагає від нас оперування економічними показниками. І ми хоча б маємо знати термінологію. Мені пощастило, я цю тему вже вкотре викладаю, я можу про це розказувати так з видом людини, яка познала все. Насправді, я знаю не більше за вас, я це прочитала в теорії, але, в принципі, у вас має осісти в голові те, що реклама – це інвестиція, і те, що ми не можемо вимірювати оцінювати комунікативну ефективність реклами, поки ми не оцінили економічну складову, економічну ефективність. І ось
Що нам треба знати про вартість бренду? Ми 4 методи зараз трішки так пройдемось дуже-дуже поверхно. Дуже поверхно, просто як засіб, як це можна оцінювати. По-перше, вартість бренду можна оцінити як засобом, коли ми сумуємо всі витрати по створенню і просуванню бренду. І тут постає питання, от Каразінський університет, ми його на сьогодні створили. І вартість бренду Каразіна, вона полягає в історичності університету. Це не вартість офісу Ольги Олексіївни Гужви там, да? І її зусиль по створенню цього брендбука. Це набагато більше. І тому метод акумуляції сумарних витрат сюди не підходить. Цей метод може ніби підійти до Apple, але як оцінити, наприклад, харизму Стіва Джобса, який дуже багато зробив для того, щоб iPhone став айфоном. Тому метод акумуляції сумарних витрат, в принципі, працює на старті для оцінки стартапу або якогось там FMCG, тобто такого там мила якогось там, або шампуню. Не для кожного виду продукту метод акумуляції сумарних витрат підходить для оцінки бренду. Інший засіб виглядає як більш раціональний. Це оцінка ділової репутації або оцінка гудвілу, так званого. Гудвіл – це термін бухгалтерський, коли рахують вартість бренду від зворотнього, беруть загальну ринкову вартість компанії і віднімають усі активи, які працюють саме на бренді компанії. І от оце все, що ви повіднімали, різниця, оце і буде вартістю гудвілу. Це такий бухгалтерський засіб, але треба все ретельненько записати, обрахувати і чітко ідентифікувати, що буде як вартість репутації ідентифікуватися, а що буде як господарчі активи, які йдуть саме в виробництво. Третій засіб, метод аналізу фінансових потоків, він також використовується в оцінці ефективності бізнесу. Пам'ятаєте, там метод оцінки угод. Оце ми аналізуємо, скільки яких угод підписано. Про це часто говорять, що там угода на поставку або на закупку, або на продаж, і прямо це пишуть у фінансових виданнях. Ну, це не про Україну зараз, у нас інша повістка денного, порядок денного. Тим не менш, аналізуються фінансові потоки, і таким чином видається якась акумулярна собівартість. Але часто такі речі публікують навмисно або приховують теж навмисно, тому тут має бути дуже великий і якісний рівень розвідки, щоб дізнаватися про це. Не завжди, особливо українські, східні компанії, все це афішують. І четвертий засіб – метод сумарно дисконтованої доданої вартості. Його називають преміальний доход. Це те, про що я казала про iPhone. Так? Я пам'ятаю, ви ще в школі навчалися, це було якраз після першого етапу війни, коли нам на ринок зайшов, мені здається, Мейзо. Якщо я не помиляюсь, зайшов Мейзо, і його прям так і називали, що це iPhone в світі Android. Він був доволі з якісного заліза зроблено, і я пам'ятаю блогерів, чоловік мені дивився, що він розказував, що дуже-дуже якісно китайці роблять, і це революція, але не витримали конкуренції, бо це все ж таки Android, і якісне залізо не допомогло цьому бренду триматися на плаву. Здається, майже на сьогодні спекся, сьогодні більш популярний Redmi, там, інші, китайські бренди. Але є це такі загальновідомі 4 способи, як можна обрахувати вартість бренду. Є також запатентовані, які замовляють аналітичним компаніям фінансовим. Вони, як правило, штаб-квартира знаходиться десь в Америці або в Британії. Олександра, у вас вже і не буде Мейзу. Я думаю, що ви справитесь прекрасно з айфоном. Перша компанія, яка запатентувала засіб обрахунку вартості бренду, це Інтербренд. Ми зараз поглянемо, бо в них кожної осені саме зараз виходить новий рейтинг, і всі чекають цих рейтингів, хто ж його очолить, хто посідає першу п'ятірку. Що робить Інтербренд? Вони разом з експертами оцінюють за шкалами з різною градацією. Дивіться, тут лідерство до 25 балів оцінюється, а от стабільність бренду до 15. Ринок, на якому працює бренд, там, до 10 балів, а захист бренду до 5 тільки, всього-навсього.
експерти оцінюють, акумулюють це все і таким чином видають на гора вартість бренду. Я не впевнена, що вам дуже добре видно зараз в Zoom, тому я раджу, я для того, власне, і дала вам посилання на презентацію. Подивіться, в 2000-х роках хто очолював рейтинг найдорожчих брендів світу. Я бачу, що презентацію приглядає Настя Цюбка. Настя, можете прочитати, які бренди були в топчику в 2000-х роках, на початку 2000-х? Зараз, секундочку. Ну, Coca-Cola, Microsoft, IBM, це погано бачу, що там. Nokia. General GE. Electric і Nokia. Ага, Nokia. У кого був телефон Так. Nokia? Є тут такі? В мене був перший телефон Та, Nokia. звісно, у всіх був. Бачите, 2000, ми всі, як би нам не хотілося, ми всі родом з 2000-х, Nokia знали. Тепер дивимося на, в мене є от показники 2018-2019 року. Перше місце очолює Apple, Google, Amazon, Microsoft, Coca-Cola. І оця велика п'ятірка, вони постійно танцюють один за одним. Поки я для вас включу презентацію, як змінювалося ландшафт брендів, ви можете перейти, перейдіть телефоном за QR-кодом, це посилання на сайт Інтербренд. Я, власне, для себе це теж зроблю. І трішки піду перевірю малу свою, яка там так вже голосить. Щас. Якщо ви з двома гаджетами, то я змогла у вас перевірити сайт. І ми можемо подивитися зараз, як змінювалася вартість брендів. Ви маєте, дехто має пам'ятати цю. Чутно була музика? Галина Миколаївна, а в мене ерор видає. Ерор? Угу. Та ви що? А у кого ще ерор? А так? Ні, відео я бачу чудово. А, Я помилка. зараз... А ви зайдіть, це просто ця сторінка не працює. Ви просто перейшли, в принципі, на інтербренд. Прийміть куки всі, і це просто треба на головну перейти і подивитися Best Global Brands. У нас, ага, у нас тільки 21 рік є. Добре, пізніше подивимося, це просто перехід на сайт Інтербренд. Угу. Ну, дуже повільно, зараз я швиденько вам включу, трішки змінюю налаштування. Щас. Та що ж таке? І я відійду на секундочку, дитину перевірю свою. Я бачу, що ознаменується сходинка, так, розпід куклу якраз на початок війни України з Росією. І, на жаль, ми тоді це не припинили. І так, оці маркетингові воїни, вони так от і продовжуються. Бачите, топчик Apple, Google, Coca-Cola, і нагору підіймається Amazon, зверніть увагу, і Samsung десь попереду тримається.
До 2022 року вже новий ролик з'явився, але я дала вам цей старенький, мені тут музика більше подобається. Тож, як оцінюють інтербренд? Вам ясно? Так. В принципі, зазвичай експертними оцінками, тому ми соціологи беремо дуже часто, соціологи якраз не дуже люблять, ми любимо репрезентативні дослідження, але для оцінки ситуації, якоїсь проблеми, дуже ефективно буває використовувати як дослідницьку методику експертну оцінку. Це, власне, бренд і робить. Інша методика – бренд-кост, запатентована компанією Bread Finance. Что такое? Я поняла. Сейчас, момент. Сейчас я на коврик. А коли я відходжу, вам не чути, ні? Гірше чути, тихіше. Значить, я від комп'ютера відходжу, а гарнітура не працює. Це окремо. Треба мені трошки налаштувати. Тож, Brand Finance у нас теж оцінюється за експертами, за фінансовими показниками. В них трішки іншим шляхом вони пішли, вони оцінюють більше ринок, цільову аудиторію, і тільки фінансовий стан компанії в них оцінюється, в них є запатентована так званий бета-аналіз. Бренд, в них запатентована своя формула оцінки, так званий бета-аналіз. Нікому не розкривається секрет, якась там може програма, насправді може сидіти пара китайських студентів, які просто винаходять якісь секретні дані, і таким чином вони виходять дають свою оцінку бренду. Це фінансові бухгалтерські аналітичні компанії, вони їх долучають під час, коли хочуть продати компанію, зазвичай, і інтербренд, бачите, робить свій бренд для того, щоб стати, в світі аналітики бренду топчиком. У нас же небагато часу залишилося, і скоро Zoom нас відключить. Я дуже хотіла б, щоб ми справилися з цими 4 хвилинами, бо дитина мені не дозволяє більше з вами посидіти. В нас залишилося небагато. У нас залишилася оцінка марочного капіталу. Відмінності між вартістю бренду і вартістю марки ви усвідомлюєте собі? Приблизно. Приблизно. Тобто, якщо різні слова, то це щось різне, а в чому відмінність, ми не знаємо. Так, Лєрочка? Насправді, ми пам'ятаємо за визначенням бренд – це сприйнята якість товару у головах споживачів, і зазвичай це всесвітньо якийсь відома торгова марка. Марочний капітал не завжди має бути всесвітнім відомим, це може бути якась локальна торгова марка, але наші горі-блогери звикли вже називати брендом майже все. Кулінічий бренд, я не знаю, там, Рошен, до речі, Рошен – це бренд, бо в них є всесвітня відомість і сприйнята якість, вони там в Бразилії десь продаються, це бренд. Кулінічі – це не бренд, це марка. Тому, коли ми хочемо оцінити інвестиції в розробку торгової марки і її сприйняття, ми якраз дивимося на методики Янга і Рубікама і Акера. Перша методика оцінки вартості марки Девіда Акера полягає в тому, що ми оцінюємо 5 індикаторів, які доволі, очевидно, тут в нас представлені на слайді. Це обізнаність про торгову марку, наявні асоціації, такі соціального контексту, сприйнята якість, довіра до марки. Ми це будемо говорити, це все комунікативні показники, ми будемо вчитися їх оцінювати наступного заняття. І матеріальні активи марки. І навіть ось існує певна система класифікації, яку дає марок Янг і Рубікам. Це британська компанія, їх методику можна скачати ось тут за QR-кодом, вони її не приховують, Brand Asset Evaluator. Мені приходилось, вони теж використовують індикатори там лідерства,
я не знаю, потенціал, здатність там відновлюватись і так далі. В Україні в маркетингових дослідженнях часто буває запит про оцінку вартості марки і марочний потенціал торгової марки. Я вам скажу, що ці речі на сьогодні запатентовані авторами-розробниками, і ми можемо тільки повторювати, але без знання фінансових показників ми це не зробимо на такому ж високому рівні, як ті аналітичні агенції. І в нас залишилось останнє питання: а що ж робить ринок ком'юніті рекламістів з оцінкою вартості бренду, яку надає якраз от рекламні комунікації? Тільки 2018 року сіли, домовилися фахівці з цієї креативної, комунікативної складової, як вони будуть оцінювати саме рекламу, саме ці речі, які не стосуються піару. Хоча, якщо ви зараз будете занурюватися вниз, це просто спроба з іншої сторони зайти на комунікативну складову, не на економічну, на комунікативну складову. Вони розробляють Ефективність Ledger. Ця лесінка, господи, як це українською сказати, ці сходинки, вони складаються з 6 ступенечок. Власне, докладніше можна почитати ось тут за посиланням автори Пітер Філд і Джеймс Хурман. Треба знати цих чуваків в рубашечках. Давайте кожну ступенечку пройдемо і на цьому закінчимо. Я сподіваюся, що встигнемо. Well, hi there, my name's James Herman, and for the last year I've been working with Cannes Lions, WARC and Peter Field on a major new study of marketing effectiveness. Today's a really exciting day because we're sharing the outcomes of that study for the very first time. This is Lions Live. Over the last year, we've analysed and compared nearly 5,000 effectiveness case studies from the past decade from almost every country in the world. These cases were drawn from the Creative Effectiveness Lions, the WARC Effectiveness Database, and the IPA Data Bank. So this represents one of the largest ever studies of marketing effectiveness. And the real question that we were asking was, how could we, as a marketing and advertising community, become more consistently successful at developing highly effective creative marketing? And as you can imagine, we found a lot, far too much to talk about in one session. So today we're aiming to give you a very top-line overview of the findings and then invite you to download the full white paper, which will allow you to really dig into the aspects of the study that interest you the most. What we're going to tell you about today is firstly a new framework and language of effectiveness that we've developed to help the industry to better benchmark effectiveness and to identify and learn from the most effective work in the world. Then in the second part of the presentation, we'll reveal an important new principle of effectiveness that our analysis has uncovered, one that's going to really challenge the direction that the industry's been going in, and which will hopefully give us a platform for positive change and more effective creative marketing. But more on that later. Where I want to start today is with an insight that came out of conversations that we had with dozens of client and agency leaders late last year. What those leaders told us was that although we prize effectiveness, we don't have what could be called a universal definition of what effectiveness actually is. When people use the word effective, they can mean many different things. They might mean that a brand has succeeded in generating a lot of attention or cultural relevance. They might mean that a product has been bought a lot more by a particular consumer group. They might mean that the client's bottom line has grown or that the return on investment of their campaign was very high. Because these different definitions exist, we're never quite sure of exactly what others mean when they say something's been effective. This lack of a kind of shared language of effectiveness has made it more difficult than it should be to identify and learn from the best work to become more effective in future. In response to this, we began to think about whether we could create such a language, whether we could help define effectiveness in a way that made it easier to benchmark and learn and improve. Along the way, we took inspiration from a couple of fantastic frameworks that provided an answer to a similar problem of how to define and describe creativity. Leo Burnett's 7+ scale and Heineken's Creative Ladder have given their respective companies a powerful way to evaluate and talk about creativity.
They both codify different types of creativity and then set them in a hierarchy from least to most valuable from a creative excellence point of view. And they've both led those companies to significant improvements in the creativity of their work. Looking at these frameworks, it felt inevitable that we could develop a similar kind of scale and language for effectiveness. And so we started to think about what the different levels might be on an effectiveness ladder. When we think about how campaigns work and how effectiveness cases are presented, they usually start with campaign level metrics. Did lots of people see the campaign? Did they like it? Did they share it? Did they take the right message away from it? Then they'll show how that affected people's behavior and how they felt about the brand. And then they'll show how that created a sales gain for the business, which is usually the most important objective from the client's point of view. So that gave us a good place to start. We then looked really deeply into the different metrics reported across our thousands of effectiveness cases and how they contribute to the sustained commercial performance of a brand. And we used that analysis to build the framework that we've called the Creative Effectiveness Ladder. The ladder identifies the 6 main types of effects that creative marketing produces, setting them in a hierarchy of levels from least to most commercially impactful. The ladder begins with what we've called influential idea. These are campaigns that use creativity to maximize engagement and sharing, resulting in the campaign overachieving on campaign metrics and media efficiency. Level 2 is behavior breakthrough, campaigns that use creativity to change the purchase behavior of customers or to change other forms of behavior relevant to the success of the brand. Level 3 is sales spike, campaigns that use creativity to create short-term temporary growth in sales, market share, or profitability for a brand. Level 4 is brand builder, campaigns that use creativity to improve the fundamental measures of brand health, including awareness, consideration, preference, purchase intent, and image attribute ownership. Level 5 is commercial triumph, campaigns that use creativity to profitably increase sales and market share beyond a single quarter or beyond the duration of the campaign. And at the top, we have enduring icon, campaigns that use creativity to drive brand and sales growth consistently over a long period of 3 years or more. They stick with the same creative strategy or creative work throughout that period, creating sustained commercial outcomes. Now, campaigns at any level of the ladder are effective in at least one sense and valuable in some way to the client's brand, but the commercial value of the effects increases at each level. Campaigns can, and usually will, be able to show effects at least 2 levels of the ladder. Some will be able to show effects at every level. The levels are not mutually exclusive, rather the overall achievement of a campaign is indicated by the uppermost level that the campaign can prove results at. Now, what you'll find in the white paper is a deeper dive into each of these levels. What we'll show you is the types of metrics that we can use to prove effectiveness at each level, which media channels are most effective, and most importantly, the winning behaviors that are consistent across campaigns that have been highly effective at each level. You'll be able to download a how-to guide for each of the levels and dig into dozens of case studies that are examples of genuine best practice at each level and learn how and why they've worked. The reason we've developed the framework is ultimately to enable the marketing and advertising community to more easily identify and learn from creative effectiveness best practice so that they can more consistently produce highly effective creative campaigns and initiatives. And we envisage the latter being used in 3 key ways. Firstly, as a way of more easily identifying the very best creative work at each level and discovering how to drive specific types of important marketing outcomes. You can see how we've begun this journey in the white paper. Secondly, we see the ladder as a powerful continuous improvement tool for agencies and client marketers. What Leo Burnett and Heineken have shown with their respective creativity frameworks is that they can be highly effective as continuous improvement tools. And we'd love to see the creative effectiveness ladder used in the same way to assess where we are now and to understand how to get higher up the ladder more regularly. Lastly, the ladder will be the new way that the Cannes Creative Effectiveness Lines will be judged. It'll be used as a scoring criteria and enable a less subjective and more rigorous assessment of entries.
and future winners will be incorporated into ongoing analyses and guides for how to drive effectiveness harder and climb up the ladder. So I'd encourage you to check out the website and download the white paper, and I hope this new framework and the learnings that it's already revealing can help you better achieve the objectives that you have as a brand or agency. Now, while we were digging into the data to better understand what drove those upper ladder levels of effectiveness, we came across a really intriguing pattern. And it's a pattern that we believe has significant implications for how marketers and agencies manage and optimize the effectiveness of their work. It's also one that suggests that current trends in the industry are leading us in the opposite direction of effectiveness. What we found early on was that there are 3 campaign variables that align fairly consistently with effectiveness. These are media spend, campaign duration, and number of media channels used. As any of these variables increase, campaigns become more likely to achieve those upper ladder levels of effectiveness. These 3 variables are all dimensions of something that we're calling creative commitment, the amount of time, money, or media channels that have been committed to a creative idea. All campaigns have a profile across those 3 variables, and any campaign can be given a creative commitment score according to that profile. And we can then look at how those creative commitment scores correlate with effectiveness. Now, what we found when we ran the analysis on creative effectiveness lines winners is that there is a very strong correlation between creative commitment and effectiveness. As creative commitment increases, so does effectiveness. Now, the reason that this excited us is that it gives us a way to predict the effectiveness potential of a campaign while we're still in the planning stages. And it gives us a way to maximize the effectiveness potential by maximizing the campaign's creative commitment. But before we got ahead of ourselves, we were wary that we were looking at a relatively small group of just 120 creative effectiveness lines winners. So we went to the much larger WARC database of effectiveness case studies, over 3,600 from the same period of the last decade. And when we ran that analysis, we found the same relationship between creative commitment and effectiveness. Again, we can see that as creative commitment increases, so does effectiveness. What we were also able to do with this much larger, bigger number of case studies was ask the important question of whether it's all just down to spend. If the outtake is simply that when we have a bigger budget, we generate bigger results, well, that wouldn't be a particularly helpful finding. So we separated out the campaigns by their budget level and found that at any budget level, effectiveness increases as the other 2 variables of creative commitment increase. What this means is that even when we're stuck with a low budget, we still have 2 levers we can pull to increase our creative commitment and in turn our effectiveness. Again, this finding excited us because it gives us a very simple rule that allows us to evaluate the effectiveness potential of campaigns in advance of running them. And in the white paper, you'll find a way to use creative commitment as a planning tool and to assess how your campaign stacks up against others and what you can do to improve its effectiveness chances. Now, no effectiveness study would be complete without a Peter Field analysis of the IPA databank, and so I'm going to hand over now to Peter to tell you about what the IPA numbers have to say on the topic of creative commitment. Well, the IPA data has quite a lot to say about creative commitment and why it's such a great metric. Firstly, it shows precisely the same pattern of rising effectiveness as creative commitment grows. Effectiveness in the IPA data, of course, measured as the number of hard business effects that were reported by those different campaigns. It's a really robust and strong metric. But this shouldn't be any great surprise to us because the data has shown many times over the years that each of the 3 ingredients of creative commitment, that is to say the duration of the campaign, the spread of media involved with that campaign, and of course the amount of money put behind it, are all in their own right drivers of effectiveness. And the reason they all contribute to effectiveness is that they are all related to the mental availability that the campaign creates. Mental availability being the extent to which the brand comes readily to mind in purchase situations. And the Ehrenberg Bass Institute has taught us over many years that mental availability is a vital prerequisite for growth. If we're not building mental availability, we will not drive
long-term growth. The IPA data also teaches us something else about creative commitment, which is its main way of working, which is through penetration growth. That is to say, the extent to which we are able to attract new customers to our brands. And again, the Ehrenberg Bass Institute has taught us that without penetration growth, without bringing new customers into a brand will not grow in the long term. So again, it's a vital strength of creative commitment. With penetration growth, of course, comes market share growth, which again shows the same very strong rising trend as creative commitment is increased. And you don't need to be an accountant to appreciate that with growing market share, you're probably going to see growing profitability. And again, the IPA data shows that, although this time round, the relationship is slightly more nuanced. What we see is a slight tailing off at the very highest levels of creative commitment as the extra cost of achieving that extra commitment, the extra budget, the extra media used, starts to bring about diminishing returns in the profit growth of the campaign. This shows us a very, very important issue that I'm going to come back to later in this video, which is the tension between effectiveness and efficiency, between maxing out the amount of growth we drive and doing it with the fewest dollars or euros that we can. And that's a very, very important issue, as we will see. The next question that we asked was whether creativity matters when it comes to creative commitment. Is creative commitment made even more effective with creativity itself? As Peter showed us way back in 2010, creatively awarded work is significantly more effective than non-awarded work. And again, what we found was that at almost every degree of creative commitment, creatively awarded campaigns were much more effective. Now, what this tells us is that our very best chance of being highly effective comes from choosing a very creative idea, then giving it as much media spend, duration in market, and different media channels as we possibly can. And if anyone out there is thinking that that's obvious, the next chart I'm going to show you suggests that it can't possibly be. When we look at creative commitment over the last decade, we can see a rapid decline. We are spending less on campaigns, running them for shorter durations, and making use of fewer media. Now, every way we cut the data, it shows that effectiveness increases as creative commitment increases. And yet, year by year, our marketing and advertising community is decreasing creative commitment. We are in no doubt that this will be reducing the effectiveness of campaigns, but more damagingly, it will be reducing the value of marketing. Now, I'm going to invite Peter back now to explain why this is happening. Well, the reason why this has happened, I think, is very strongly connected with this tension between efficiency and effectiveness that I mentioned earlier. We saw how profit growth starts to tail off as our investment in creative commitment exceeds an optimum. And econometric modelling has taught us this over many years, that you need to find that optimum point. And of course, that can be a very sensible analysis where we take a long-term view. And indeed, many businesses have decided to pursue growth over profit. Many tech businesses have pursued this route, because if we take a long-term view, we will know, of course, that eventually growth will turn to profit. But of course, if we take a very short-term focus, as many businesses do these days, and particularly we focus on the kinds of short-term return on investment metrics that we get from so much market mix modelling these days, and indeed many data analytics approaches that are used, it all starts to become really much less sensible and much, much more dangerous. Because what we have to remember is that return on investment is a ratio. It's a ratio of what we get back in terms of profit growth to what we put in terms of investment. And there's two ways we can maximize that ratio. We can either grow the profit benefit we get, which is tough, or we can minimize the investment we make, which is a whole lot easier. So if you pursue short-term return on investment, very simply, you end up pursuing short-term spikes. You go for the spike model of thinking, and of course this has been happening on a huge scale globally. We settle for mediocre long-term growth because we can achieve it at minute cost, and that equals fantastic ROI. And we see this in the IPA data. We see that the maximum returns on investment are achieved by low
creative commitment campaigns, particularly those that go for the spike route. We know that that's what's going on here, because if we look at the data even deeper and we look at the kinds of campaigns that generate the biggest short-term spikes, and that's what this second chart shows us, we find again that it is the low creative commitment ads that generate these biggest short-term spikes, even though, as we've already seen, they achieve much lower long-term growth. So there's this really dangerous trade-off between ROI and long-term success. And unfortunately, what we also see is the inevitable corollary of that, which is that the proportion of ads that win creative awards are increasingly slanted towards short-term, low creative commitment ads. Creativity is the single most important thing we can do to drive effectiveness. But when we go down the low creative commitment route, we are robbed of the greatest evidence that we can get of that power. And in fact, a lot of it is thrown away. So it's a really important and unfortunate development that I urge you to be aware of. Our strong view is that in order to improve the reputation and value of marketing, we must work together to turn this around. And so on behalf of Cannes Lions and WARC, we are urging clients and agencies to work to increase the creative commitment of their campaigns to ensure that they're maximizing the results they're generating for their brands. So just to sum up, in response to the lack of a universal definition and shared language of effectiveness, we've created a new framework, the Creative Effectiveness Ladder, to enable the marketing and advertising community to more easily identify and learn from effectiveness best practice so that we can more consistently produce highly effective creative campaigns and initiatives. During our analysis of nearly 5,000 effectiveness case studies from the past decade, we made a new discovery that marketing effectiveness is heavily influenced by a campaign's degree of what we are calling creative commitment. Marketers should be working to maximize the creative commitment of their campaigns if they want to maximize their effectiveness. However, over the past 5 years, the industry has increasingly reduced the creative commitment of its campaigns, and we urge that marketers and their agencies work to reverse this trend in the interests of improving both the effectiveness of their efforts and the overall value and reputation of marketing. We'd encourage you to download and explore the research and full white paper using the link below. Thank you.